п'ятеро працівників Суспільного «Житомир» захищають Україну від російського вторгнення. У Житомирі попрощалися із трьома рятувальниками, які загинули під час розмінування деокупованих територій Херсонщини. Як діти від початку повномасштабного російського вторгнення збирають гроші на потреби Збройних сил України? Від початку повномасштабної війни з Росією до лав Збройних сил України долучилися двоє працівників Суспільного «Житомир». Добровольцем у лавах 80-ї окремої десантно-штурмової бригади служить фахівець діджиталу Леонід Мацієвський. Брав участь у звільненні окупованих територій Харківщини. З перших днів лютого до територіальної оборони пішов відеооператор Суспільного Сергій Базилюк. Був у її складі в перші місяці російського вторгнення. Зараз на варті кордонів держави. З 2017 року до Збройних сил добровольцем долучився відеооператор «Суспільне Житомир» Максим Возний. За ці роки Максим брав участь в антитерористичній операції, операції об'єднаних сил і зараз в складі 26-ї окремої артилерійської бригади звільняє окуповані землі Донеччини. Журналіст житомирського телебачення Олександр Райковський мобілізувався до лав ЗСУ у 2015 році. За рік в якості солдата-десантника розпочав службу на військовому телебаченні, де здійснював інформаційний супровід військових відомств. Нині в званні капітан. Та на ЗСУ продовжує службу. Вітаю, ви дивитесь «Тему дня» на каналі UA Житомир. В студії Ольга Топольницька. Після повномасштабного вторгнення до українського війська доєдналася і ведуча Суспільного Ольга Топольницька. Зараз Ольга – старша бойова медикиня роти. Дякуємо за наш захист, пишаємося нашими героями. Ольга Степуренко, Олена Ваховська. Новини Суспільне Житомир. «27 грудня в Головному управлінні ДСНС України в області попрощалися з рятувальниками Сергієм Куріним, Дмитром Краснощоковим та Олексієм Сичем. Вони загинули 24 грудня під час розмінування територій деокупованої Херсонщини. 24 грудня 2022 року приблизно 11:30 під час виконання бойових завдань групою піротехніків та санітарним розрахунком аварійно-рятувального загону на Херсонщині стався вибух ворожої міни. Загинули троє співробітників нашого аварійно-рятувального загону та один піротехнік отримав контузію. Але, на щастя, життю його нічого не загрожує, він зараз лікується в лікарні. Важко говорити і важко передати словами той смуток, те горе, непоправне горе, яке зараз в нашому колективі. Ми сумуємо разом з близькими, рідними, пам'ятаємо кожного. Серед загиблих – 26-річний Олексій Сич. Був фельдшером-рятувальником служби цивільного захисту. Самовіддана, безвідмовна, прекрасна, чуйна молода людина, який любив свою справу, який навчався, підвищував свій професійний рівень. Олексій Сич – людина, яку знаю багато років, людина, яка ніколи тобі не скаже «ні», людина, в якої ніколи немає завдань, які не можна виконати, навіть якщо це не його обов'язки. Він завжди «я». Він був учасником по відновленню території в Донецькій, в Луганських областях. І коли стало питання по залученню в Херсонську область, так само Льоша сказав «я». Він запевняв, навіть його відправляли на цей Херсон, то він сказав: «не переживайте, я прийняв таке рішення». І я поїду. Вернусь, все розкажу. Оце такий розговор був. Загиблий 36-річний Дмитро Краснощоков був водієм автотранспортного відділення аварійно-рятувального загону спецпризначення. Окремо біль чому? Тому що людина в сьомому місяці 2022 року тільки призначена була на посаду. Створювалася нова частина, новий підрозділ безпосередньо для ліквідації наслідків війни. Дмитро був одною з тих людей, які захотіли спробувати себе в новій справі. Прийшлося почути від дружини такі слова, що вони з однієї сторони приємні, з іншої сторони дуже болючі, які він розквіт, він помолодів, вона сказала, він знайшов себе, він з дуже великим гарним настроєм завжди йшов на службу. І ця служба, на жаль, дуже швидко для нього закінчилась трагічно. У Дмитра залишилася дружина, донька, неповнолітня ще. Водій-сапер групи піротехнічних робіт Сергій Куріний
своїй роботі віддав 10 років життя. Дуже поважна професійна людина, який користувався безперечним авторитетом в колективі, був старшим товаришем. Завжди мріяв стати офіцером, вступив до нашого профільного вузу, але, на жаль, не судилося збутися його мріям. У 34-річного Сергія Курінного залишилась мати, дружина та донька. Який був тато? Який? Добрий дуже. Любив мене. Завжди мене підтримував. Був завжди веселим дуже. До всіх. Яка б ситуація не була, він завжди був веселим. Питав Каріна, доця, що ти хочеш на Новий рік. Вона каже, я вже не знаю, сину, папу, що я хочу. У мене все є. Ну, якщо ти не знаєш, що ти хочеш, значить я живу правильно. Значить я все роблю правильно. Я вважаю, що не кожна людина може бути рятувальником, не кожна людина може рятувати інших людей, ризикуючи собою. Він був надзвичайно доброю людиною, душевною і доброю людиною. І саме тому я вважаю, що його... Це не професія, це не робота, це його призначення, дане Богом. І він його виконував до останнього. І він виконав свою місію. З початку повномасштабного вторгнення діти допомагають дорослим збирати кошти на потреби ЗСУ. Понад 250 вареників з картоплею зліпили діти та працівники одного з дитячих садочків Житомира для поранених військовослужбовців. П'ятирічна Арина ліпила вареники вперше. А ти знаєш, для кого ти їх ліпиш? Так. Да. Для кого? Для солдатів. Я не солдатів. І зразу я так закриваю. Так, на серединку молодець, Ріночка. Десятирічний житомирянин Станіслав Сідов понад 4 місяці пік і продавав хліб. За цей час хлопець зібрав 10 тисяч гривень на потреби Збройних сил України. Станіслав розповідає, мріяв про те, що гроші віддасть до фонду Сергія Притули. Я щасливий, що я зібрав таку суму, що поїхав до Сергія Дмитровича Притули. Ми розглядали всякі трофеї, і він просто ззаду підійшов і привітався. Він похвалив мене і сказав, що я молодець. Гроші, які зібрав Станіслав, витратили на придбання раці для військовослужбовців. У Житомирському міському ліцеї номер 28 учні, батьки та вчителі продавали і купували солодощі. Зібрали майже 40 тисяч гривень. За вилучені гроші купили спорядження для військових Збройних сил України. Сьогодні прийшли, щоб допомогти нашим військовим наблизити перемогу. Ми збираємо кошти на ЗСУ, щоб вони нам зробили так, щоб закінчилась війна. За три дні 11-річний учень Коростишівського ліцею Михайло Білобровець продав букети лаванди та переказав військовим понад 1000 гривень. Мама і папа на ЗСУ здавали, я теж хотів і вирішив рвати лаванду і здавати, продавати її на ЗСУ. Потрібна допомога для ЗСУ. В'язані теплі речі, шкарпетки, рукавиці, шапки, светри. Такі оголошення розмістив на зупинках транспорту та у магазинах 7-річний Тимофій з Житомира. Для воїнів йому вдалося зібрати, окрім речей, ще й медикаменти. Упродовж 2 місяців волонтери доправили на передову близько 13 посилок від Тимофія. Ось 3 коробки таких ліків. Кладемо ось сюди. Це Нурофен українського виробництва. Кладемо теж сюди. Потім вітамінки. Понад 2000 м'яких іграшок, настільних розвиваючих ігор, смаколиків, листів підтримки для дітей з деокупованих районів Харківщини зібрали житомиряни під час тижневої акції «Різдвяний гостинчик». Я приїхав сюди 28 мая. Тому що я пережив, що коли кидали фосфорну бомбу, і я пам'ятаю, це було так страшно. І там зараз залишилися мої однокласники.
Їм це допоможе, тому що в них там немає магазинів, вони не працюють. Учні Житомирського ліцею номер 21 передали автомобіль українським військовослужбовцям. Автівку наповнили солодощами та теплими речами для воїнів. Гроші на машину діти збирали впродовж місяця. Ми почали масштабний збір на авто для ЗСУ. Зібрали 158 тисяч 493 гривні. До збору коштів долучилася майже вся школа. Дякую вам за те, що ви захищаєте нашу Україну. Якби не ви, я не знаю, що б було зі мною, з моєю родиною і Житомирщиною взагалі. До Дня Збройних Сил України для поранених військовослужбовців організували акцію «Живі листи». У ній взяли участь діти з Житомирщини та переселенці. Учениця Варисівського ліцею Ірина говорить, що для неї та для її друзів написати листа українським воїнам є честю. Війна – це дуже важко морально, і, на мою думку, для людей, воїнів також важлива якась підтримка. Мотивація, щоб іти далі. Можливо, іноді я можу пожалітися на життя, але я розумію, що все прекрасно. Якби не ви, його б не було взагалі. Ви щит, опора, захист українців від ворогів. Ми безумовно переможемо. Анжеліка Нестерчук, Олександра Циплюк. Новини Суспільне, Житомир. Я очікую сьогоднішнього дня, щоб ми поіграли разом з футболістом. Я хочу, щоб мені подарували футбольний м'яч. І щоб на цьому м'ячу підписалися футболісти. Сьогодні у Житомирі у Домі української культури 15 дітей-сиріт із будинків сімейного типу отримали подарунки від футболістів клубу «Полісся». Такий захід відбувається другий рік поспіль. Це діти, які вболівають за нашу команду, які слідкують за матчами. І кожного року ось під ялинку є така традиція, коли футболісти з ФК «Полісся» дарують м'ячі та солодкі подарунки цим дітям. Це така зустріч надихне і мотивує так само дітей займатися спортом і далі продовжувати вболівати за нашу команду. Всі учасники зустрічі отримали м'ячі з автографами футболістів, а ще можливість сфотографуватися та поспілкуватися з ними. Вважаємо це доброю різдвяною традицією для того, щоб привітати дітей, тому що чужих дітей не буває. Подарунки і солодкі подарунки придбані коштом клубу, коштом спонсора. Ну і це такий наш вклад в дитячу радість. Півзахисником за футбольний клуб «Полісся» виступає Артем Козак. Чоловік розповів, що 3 роки навчався у спортивному дитячому інтернаті. Я сам знаю, що це непросте і тяжке дитинство, але для них головне знайти мету і футбол. Я думаю, що це найкраще заняття для них, для того, щоб зрозуміти, чого вони хочуть в цьому житті. Цим дітям потрібна ціль і мета, щоб їх підштовхували до цього. Полісся! Я дуже вражений, мені футболісти підписали м'ячик. Завершилася зустріч грою у настільний футбол. Володимир Шолдрук, Віктор Підосоцький, Суспільне, новини, Житомир. 28 грудня в Житомирі буде хмарно. В другій половині дня йтиме дощ. Температура повітря протягом доби від 0 до плюс 1 градусу. У Бердичеві хмарно без опадів. Температура від мінус 1 до 1 градусу вище 0. У Коростені буде хмарно без опадів. Температура повітря протягом доби від 0 до плюс 1 градусу. У Малині хмарно, опадів не прогнозують. Температура від 0 до 1 градусу з позначкою плюс. У Звягелі хмарно з проясненнями без опадів. Температура повітря від 0 до плюс 1 градусу. У Овручі очікується хмарна погода без опадів. Температура повітря протягом доби від 0 до 1 градусу вище 0. І чим живе Україна в умовах війни? Про все найважливіше з життя країни та світу. Наслідки обстрілів, історії порятунку, життя в окупації. У дворі залишилася ось така вирва. Про перемогу заради життя. І про життя заради перемоги. Дивіться «Суспільне спротив» на місцевих каналах Суспільного. Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.